Ви знаєте, я, напевно, відношусь до тої когорти депутатів, який жодного разу не проголосував за це рішення, і пояснюю чому. Я б розділив би тут два моменти – політичний і юридичний. З точки зору політичного, я вважаю, що в сесійній залі не знайдеться практично жодного народного депутата, який скаже, що не повинно, ми повинні бути повернуті гроші, які нажиті режимом Януковича в Україні. Але, ну, можливо, тільки люди, які пов'язані в якимось чином з опозиційним блоком. Да, зараз. Всіх предав, але з точки зору юридичного. От знаєте, от у мене в руках зараз є висновок нашого комітету, я є членом комітету з питань правової політики та правосуддя, який є профільний в даному разі. І це шедевральна реальна річ, бо тут, от, наприклад, 4 сторінки висновка комітету, де розповідається про те, що закон є недолугим, закон є дефектним по своїй природі, але комітет, я дозволю зачитати собі, і 10 сторінок насправді висновка головного науково-експертного управління про те, що цей закон має бути повернутий на доопрацювання. Там 10 сторінок, чому за цей закон голосувати нельзя. Але дозвольте, я зачитаю. Головне науково-експертне управління апарату Верховної Ради України, висловивши ряд зауважень до положень законопроекту, вважає за доцільне за результатами розгляду в першому читанні проект закону повернути суб'єкту законодавчої ініціативи на доопрацювання. Все. На підставі вище викладеного Комітет з питань правової політики та правосуддя вирішив рекомендувати Верховній Раді України проект закону такий-то, такий-то, поданий Кабінетом міністрів України, за результатами розгляду в першому читанні прийняти за основу. Що це із рубрики а скажіть, повний це європейський лист, листа але європейській комісії. Тут важливо для розуміння. Ви знаєте, закон містить норми матеріального права і норми процесуального права. Так от, як юрист, я можу сказати, що він є дефектний, як по нормам матеріального права, бо якщо ми будемо, наприклад, говорити про гроші, так, дійсно, ми маємо повернути, і це той актив, який ми вже могли б зробити. Але якщо ми будемо говорити про ті ж самі цінні папери, у нас є корпоративні цінні папери, боргові цінні папери, похідні, це так, дуже умовно. У нас є, наприклад, товаророзпорядчі цінні папери, згідно нашого законодавства. І якщо ми проголосували в тому читанні, яким він зараз є, ми, наприклад, відкривали ми люфт для легалізації оборудки з вуглеводнями, певними, там, до яких дотичень один із депутатів, який входить зараз в коаліцію.